За, проти, утримався. Рішення прийнято. Засідання виконкому розпочалося з розгляду питання про соціально-економічний розвиток Ужгорода на поточний рік. Кошти міського бюджету планується направити у різні галузі, зокрема завершення капітальних ремонтів на вулицях міста та закупівлю нової техніки. Це вулиця Можайської, щоб закінчити капітальний ремонт. Це вулиця Шумна, також закінчення капітального ремонту. Це площа Шандора Петфід, де ми першу частину завершили і будемо на наступний рік доводити її до кінця. Ми також плануємо закупити нову комунальну техніку для нашого комунального підприємства «КШЕП». Плануємо закупити нові автобуси для комунального підприємства, яке займається перевезенням пасажирів. Це все звичайно витрати. Одним із завдань є розвиток партнерських програм із містами-побратимами та створення умов для стартапів. Відстежити, які можна в режимі онлайн, до яких водночас подати свої скарги та зауваження. Офіційно проекти кожної програми цільової мають обов'язковий механізм оприлюднення на сайті міської ради. Виконком ухвалив рішення про розподіл частини медичної субвенції між медичними закладами міста, де будуть лікуватися жителі ЧОПа та Баранинської ОТГ. Прийде саме на стаціонарні заклади, на пологовий будинок, дитячу лікарню і лікарню. Принцип розподілу полягає, як іде використання коштів кожним з цих закладів. Баранинська ОТГ передає нам всю медичну субвенцію, і, тобто всі кошти, які вона має в медичній субвенції, а це 4,9 мільйона гривень. І тут ми зобов'язані надати іще й амбулаторно-поліклінічну допомогу. На засіданні президії виконавчого комітету Ужгорода ухвалила рішення про демонтаж 6 самовільно встановлених тимчасових споруд, зокрема на вулиці Заньковецької, Минайській та Радіщева.